Впродовж 20 років врятував від недуг тисячі тварин, викупив приміщення під власну клініку. Але велика війна зруйнувала не лише мрії, а і забрала життя сина. Над зусиллями Микола Бондаренко, батько героя України Сергія Бондаренко, який у березні 2022 року загинув на Миколаївщині, зміг оговтатись та разом із родиною створити власну справу. Міністерство у справах ветеранів започаткувало програму підтримки ветеранів та ветеранок, а також для родичів полеглих захисників та захисниць на відкриття і розвиток власної справи. У нас немає ні в Вільницях, ні в Оратові, ні в Липовці, нігде немає. І ми, відкриваючи книгу, я зразу поставив собі завдання – купити апарат УЗІ. Коли ти вдома робиш, і коли там чистенько, тепленько, і ти можеш надати будь-яку допомогу, бувають різні випадки. Операційний кабінет, реагент, а ще УЗД-апарат – усе це в трьох маленьких кімнатах колишньої адмінбудівлі розмістив Микола Бондаренко. Лікар ветеринарної медицини впродовж багатьох років мріяв про власну справу. Уже перед початком Великої війни викупив саме для свого бізнесу приміщення. Разом з усією родиною готувався до відкриття ветклініки. Але 24 лютого не лише зруйнувало мрії. Через 10 днів від початку Великої війни загинув син – військовий льотчик Сергій Бондаренко. Казиться, вони сіли. Вони відстрілювалися, але сіли дуже погано. Вони попали між двох колон. І там були буряти, бо люди розказували, що це були буряти. Вони їх добили чи не добили, я не знаю. Ну, облили соляркою і заспалили, сволочі. 6 березня 2022 року 26-річний капітан Сергій Бондаренко разом з побратимами вилетів на виконання завдання в Миколаївській області. І саме того дня, захищаючи свою батьківщину, Сергій разом зі своїм екіпажем потрапив під ворожий обстріл. Мені віддали його бойову книжку, льотну книжку. Його привезли. То в перший день війни, 24 числа, їхній екіпаж мав 5 бойових вилітів. Ми так довго не знали, але цього літа, десь у квітні місяці, нам подзвонили звідти, що знайшли його медальйон. Там цей фермер, що прибирав поле, вони прибирали там і знайшли Сірошки медальйон. Ми поїхали і нам розказали, як вони загинули. Майже рік сім'я Бондаренків оговтувалась після втрати сина. І саме робота над створенням ветеринарної клініки допомогла пережити втрату сина. Кошти на власну справу Микола Бондаренко отримав від Українського ветеранського фонду, Мінветеранів та благодійників. В основному надавалася перевага таким проектам, які були затребувані в тих чи інших регіонах. Тобто в одних регіонах це був розвиток сільського господарства, це могли бути якісь равликові ферми, в інших регіонах це були там вирощування полуниці, а зараз в даному регіоні це підтримка такого напрямку, як ветеринарна медицина. Грантові кошти чоловік витратив повністю на ремонт приміщення під клініку, а уже за власний кошт закуповував обладнання та наймав працівників. Я думаю, що буду брати допомогу сюди, тому що сам я не справлюсь. Всім будемо надавати допомогу. У мене нема робочого часу. Там воно висить навіть 8 годин. Ну, я вчора з 8 годин звідси поїхав, у мене 7 годин ще було 2 пацієнти. В майбутньому пан Микола планує розширення клініки, відкривши післяопераційний стаціонар для тваринок. Чоловік хоче якомога більше працювати та допомагати економіці та підтримувати ЗСУ, армію, воїном-героєм, якого був і його син. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.